держали руки. Внимательно слушаем мои команды, соблюдаем правила. Постоянно Дениса Гудніча, кияни мають пам'ятати. Навіть із них, що цікавляться міксфайтом, свого часу тут в цирку Гудніч програв бійцю клуба Combat Добро, котрий зараз виступає в Страйкфорсі, Рустаму Хабілову. І зараз білорус зустрічається з азербайджанським бійцем. Виставляє вперед підборіддя Анар Гусейнов. Не дуже розумно з його боку. Високо держит голову. Так, під лоба. Дуже різкий волкік. Різка робота руками. Да, Гудніч базовий ударник. Тоді от він програв Хабілову саме от через... За счет борьби, да, обманулого, по-моему, Хабіла. Одразу прийшов в ноги, сів, зробив болячку. Дуже високо задирає бороду. Така хороша робота ногами. І дуже нервовий азербайджанець. Хоче відплатити, це може для нього закінчитися. Так, це може закінчитися фатально. Можна так заводитись, навіть через пропущення. Це велика глупость. Ну, я разговаривал с представителем команды Азербайджана, вот он говорит, что привез молодых ребят обкататься. Вот, может не достать. Досвиду. Да, опыт. Ну хотя негативный опыт. Сейчас будем, не будем раньше времени делать оценки бою. Давайте смотреть. И попадает. Нокаут, нокаут. Дуже сильно завився Гудніч. Що він робить? Просто неймовірно заряджений, напевно, боєць, але слід слідкувати за своїми нервами. Як азербайджанець завівся, то він зупинив бій, а він продовжував бити ще через канати. Ну, він не бить продовжував, він показує своє преимущество. За це можна наказувати яким-то образом. Некоректно він поступає по відношенню до суперника. На 1 минуте 25 секунды. Победу в этом поединке одержал Денис Гудніч. Представляем вам следующий поединок.